досліджуємо функцію під'язикового нерва, оцінюємо положення язика в ротовій порожнині. Відкрийте, будь ласка, рот, висуньте язик з рота, перевіряємо, чи не відхиляється язик в бік, підніміть язик уверх, вниз, порухайте ним у боки. Оглядаємо стан трофіки язика. Чи немає атрофій, фібрилярних посіпувань на язику. Оцінюємо артикуляцію мови. Закрийте рот. Скажіть, будь ласка, 33-я бригада. 33-я бригада.